У Сумах зранку згорів дорогий позашляховик – власність новообраного депутата міськради. Той переконаний, це був підпал, пов'язаний з політикою. До того ж, камери спостереження зафільмували паліїв. Із місця події – Ніна Коломієць. Перший ранок на посаді депутата міськради у Олександра Іванова розпочався із пожежі. Палав його новенький ленд-крузер. Стріло весь моторний відсік згорів. Головне те, що є в автомобілі. Ремонту не підлежить, не підлягає. Каже, припаркував машину, як завжди, біля свого підприємства «Сумиводстрой» напроти міськводоканалу. А через 15 хвилин побачив, як авто горить. Його одразу кинулося гасити, але врятувати не вдалося. Автомобіль має пошкодження у вигляді повністю вигорівшого підкапотного простору, там, де відсік для двигуна. Інші частини не пошкоджені, ну так як із камер відеоспостереження видно, що підпал був саме звідтіля. Камери спостереження зафіксували момент підпалу. На цих кадрах видно, як два молодики підходять до машини, щось у неї жбурляють і тікають, тоді як автівку охоплює полум'я. Власник машини впевнений, підпал організували політичні опоненти. Вчора були результати, сьогодні результат на лицо. Погрози були неоднократно. Подобалось, що ми йдемо в політику, не подобалось, що як ми вели передвиборну кампанію. Це станеться між нами, хай. То на їхні совісті. Ну, тобто ви знаєте, яка політична сила була в цьому? Так. Попри інцидент, Олександр Іванов запевняє, від депутатства не відмовлятиметься і працюватиме у новому складі міськради. Ніна Коломієць, Олександр Сокол. Новини СТС.